Сьогоднішній день ми, мабуть, будемо підключати вибірково, розумієте? Тобто ми будемо уважно дивитись на сплату заборгованості по кожному будинку, враховуючи те, що у нас немає технічної можливості відключити квартиру, тому і ми не маємо такого права. Тому ми будемо дивитись уважно на заборгованість населення, яке на сьогоднішній день складає 98 мільйонів, значить, і дивитись на заборгованість окремого будинку. І якщо дуже велика сума, то, мабуть, ми будемо підключати цей будинок трошки пізніше. З свого боку, ми договір з НАК «Нафтогаз України» підписали. Лікарні, садочки також будуть підключатись в першу чергу. Готові включити пологовий будинок спільно з ТЕЦ. Ви знаєте, що ми беремо теплоносій, тому пологовий будинок ми маємо можливість забезпечити.